Дуже гарно. Твізіка вода. От дуже якісь пішли. А як холодно. Ідемо вниз? Чи подальше? Ідемо. Ми зараз підемо до моря. Це ранок, 6 година. Бери свою сумочку. А це ще 7 хвилин. Якщо ти монету хочеш брати якусь, можеш взяти в кишеню, вибрати якусь маленьку монетку. Навіть сумочку не брати. Чуєш? Бери таку. Можеш, якщо хочеш, ще за мене кинути. Дуже 50 копійок якісь. 100 копійок. Оксаня живе біля нас чи ні? Ні, а де ж вона та Оксаня живе? Я щось не знаю. Ти впевнена? А чого? Щоб просто прийти якось. А тепер що? Тепер море.
чайки б'ються. Угу. Вони щось їдять. Цікаво, що? Риба. Бачиш? Ось як вона її заглатує. Знімай! Зустрічаємо світанок на морі.
Ой, яка ракушка гарна. Приветик. Та що ти мені на п'ятки наступаєш, пес? Він мені на п'ятки наступає. Там такі ракушки гарні. Ти вже сотню маєш теж? І я маю цілу кишеню. Зараз будемо назад іти і ракушки позбираємо. Він мені вже на ногу став. Ага, краб. Є. Тут, кстати, багато крабів. Добре. Пальми було, що сьогодні їх забрали. Нічого. А чуєте, ви можете на отому кисло сісти? Блін, пальми тут вчора були, що сьогодні їх забрали. Появилося, та? Ми зустріли сонце. А,
дивитися на цей камінь, але ти можеш там. Дальше. Лабель, вставай, я тебе пофоткаю. А, плата не пошла. Давай, Анабель, я тебе познімаю. Але так, щоб не було видно, що вона тоді мокра. Є? Давай, я зніму тебе на відео і на фото. Давай, давай. Позуй. Та ти якось не дуже позувала. Я знаю.
Давай мені свій телефон. Я тебе зніму, як ти монетки будеш кидати. Але ти якось ближче йди, щоб воно... Що? Ти рада? Рада? Так я побачила. За цю відпустку побачила всі доріжки, і сонячну, і місячну. Моря багато не буває. Чекайте, треба забрати ці і беріть ракушку, Анабель, збирай. Тримай кульочок. Анабель, тримай. Це вже ракушки наші. Дивися, оці збирай гарні такі. Отакі. Але цілі не биті, а отакі во. О, сліди, преступлення. І куди вони ведуть? Вони ведуть до того краба.
Я ж снилась на таке. Можна нам дати десь 20 хвилин полежати і підемо зараз на сніданок. Говорила вночі, вона мені щось там розказувала. А на вещи ты же? Так я буду попробовать. Я не знаю. Ідемо на ліфт? Так, я пішки, що це намити. Поки свої, поки спустяться. Ну, ок. О, як би холодно, гарно. Ну що, давай вбивайся і там на сніданок. Скажу, хтось вже по коридорі, я чую, з чемоданом возиться. О, у нас ключі тут. Нормально, нормально. Ну, взагалі офігенно. Літак класний. Красота. Ой, чуєш, вже тарілки гремлять по повні. Візьми собі в дорогу, може, парочку. Там нема. Вже нема? Ще здуріли.
Де ти сіла? Ще не сіла? Йдемо до Наталі, може? А, ну бо тоді йдемо. Що там в тебе? Нове море чи ні? Так, речі вибачте. Але їх дві. Але їх дві. Перевір номер, чи ми нічого не лишили. Сам номер. Та тут. Вибач, Настя, обережно. Мені треба було перший вийти. Посувайтеся в сам кінець. Їдемо на парковку. На яку парковку? Ну так, на парковку. Твоя мама вже вниз спустилась? Виїжджає на пальці. Да. О Боже, чуть не впала. Так ти ж хотіла на море, вроді, піти. Ні? Вже можна в автобус тягнутися. Ні, звісно, що ні. Ти мені зараз якраз, якщо допоможеш, то ми за один це знову ж таки все затягнемо. Головне не по болоті. Старайся, щоб не потужилася. Thank you. Там вже кажуть, можна навіть до автобуса прямувати з тим. А.
поза завжди тут. Дякую. І плаття зараз ще. Це з їдженням залишилось. А я не знаю. Стільки, скільки треба. Що, ти можеш принести спускатися, якщо хочеш? Сукню. Слухай, ти там мою теж десь запхай сукню. От моя висить. Ще не складаю? Потім кінці поставлю. Добре. Фух. І що, може я піду з ним, а ти сукню закинеш чи ні? Так само, поставте десь, типу, тут якраз. Дуже вам дякую. На, тримай, Набель. Для чайок. Чуєш? Киць, тримай. Я чую тебе. Добре. Та де? Нормально. Ні, камінці. По камінчику. Проходимо квестик невеличкий. Ну. Ти зняла шкарпетки, коли ти встигла? О, шкарпетки. О, бачиш, які ракушки красиві? Дивися, що я знайшла. Хочеш собі на сувенір? Чуєте? Ми AirPods знайшли. AirPods. Дівчата пішли. На, висипеш це чайкам своїм. Зараз тут? Ну там, біля смітників вони ж там пасуться. Взяла, понамочувала собі всі штани і йде довольна.
Папа Амурко. Папа Амурко. Вже нема чайок тут біля того смітника. Ну ладно, ти просто, просто поставимо. Нема чайки. Де? А-а-а! Боже, привіт, пупсики! Іди сюди. Цип-цип-цип-цип-цип. Ау! Чекай, чекай, ні, вони так не виберуть, ти що? Ей! Чайки! Може, то треба підкинути високо, щоб вони побачили? Або я кинула, і вони побачили. О! Ага, дивляться. Хай так буде. Заглядають. Я не мочила штани. Це все вони. Ну. Ой, затикиваємося, закатуємося. Заматуємося. О, Боже, як файно мені вже. Мені вже файніше йти. Прямо по діагоналі дивись. Видно? Боже, діти, хоч. Шукай, де він так злітає. Зараз його буде видно більше. Він як затока, напевно. Гори і море. Дуже гори. Буде з цього боку. А він той літак. Ми щось так кружимо, що я не орієнтуюся. А потім що? На цьому наша подорож завершується. Це було на сьогодні. Все. Надалі вже нема швидко. Тільки дорога і мета. Два. Три.
здається.